Ключ ставимо вперед і починаємо колінськими, дістаємо до ключів. Тренування самооборони розпочинається з розминки. Далі за планом освоєння першого прийому. Набуті навички жінки відпрацьовують в парах. Альона – переселенка з Мелітополя. Прийшла на курси, аби вміти за необхідності захистити себе. Насправді саме цілі якоїсь нема, тому що я вважаю, що зараз такий час, що кожна жінка повинна вміти і розуміти, як саме вона може себе захистити, або хоча б розуміти, які дії можна робити в тій чи іншій ситуації. Анна відвідала своє перше тренування. Впевнена, такі курси необхідні всім. Завжди жінці для того, щоб бути впевненою, для того, щоб нормально себе почувати, треба проходити такі курси. Мені здається, це таке must-have навіть в базовій освіті, і в школі, дівчатам, та й хлопцям, власне. Всім потрібна самооборона, і це нормально – бути впевненим в собі, коли ти виходиш на вулицю. Безкоштовні заняття самооборони організовані на базі простору для жінок та дітей «Затишно Спейс». Тренерка курсів Юлія. Жінка займається айкідо більше 10 років. Говорить, принцип цього виду спорту – самозахист. Ми хочемо допомогти якомога більшій кількості жінок вміти себе захищати та за себе постояти. В програмі наших тренувань захист від атак з різних ситуації, тобто якщо тебе там притискають до стіни, якщо тебе хватають ззаду, якщо там наносять удар, тобто ми кожну ситуацію будемо розбирати. Долучилися до заняття самооборони 8 жінок. Загалом планується 5 занять. Катерина Шелест, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.